До зими в Україні не готові. Запасів піску та солі у комунальних підприємств недостатньо, а снігоприбиральна техніка потребує ремонту. Про це сьогодні заявили у ДАІ Києва. Протягом жовтня там проводили огляд доріг і підрозділів Київавтодору. Проте найголовнішою проблемою на столичних вулицях, на думку даїшників, лишаються ями. Самі шляховики запевняють, піщано-соляні суміші закуповують техніку, ремонтують. Обіцяють, вона з'явиться на дорогах, що до того, як випаде сніг, як тільки гідрометцентр повідомить про заметілі. От як бути з ямами, так і не вирішили, немає грошей. Нам необхідно від 18 мільйонів квадратних метрів автомобільних доріг в місті Києві виконати як мінімум 5%. Це складало б десь порядка біля 400 мільйонів. До цього часу поки коштів немає. Ще буквально неділя можна проводити ремонтно-будівельні роботи. Це необхідний мінімум, ми зробимо, але мова вже не йде про планові показники.